По обидва боки вулиці Європейської, колишньої Горького, від самої кільцевої розв'язки до центральної частини лежать саджанці молодих дерев. Вздовж цієї дороги вже навесні розквітнуть близько 360 декоративних слив пісарді, які чи не найкраще підходять для висаджування у місті. Во-первых, это аллейное растение. Это можно видеть по тому, как ровно она красиво будет расти. Крона аккуратная, она не мешает проводам. Кроме того, она не боится пыли. То есть вся вот эта вот пыль и загазованность, которая выделяется маршрутками, машинами, она вся перерабатывается листвой. Крім того, ці дерева не потребують обрізування. Крона формується самостійно. А ще вони дуже гарно і довго квітнуть. Она цветет. Цветет довольно продолжительно, около 1,5-2 месяцев. Если достаточный полив, может до 2 месяцев цвести. Цветение очень обильное, розовые цветки очень пахнут. Ці молоді деревця, кожна вартістю близько 400 гривень, це лише маленька частина від тієї кількості, яку планують висадити у нашому місті цього року. Уже завезено более 1000 саженцев. Вообще в этом году планируется высадить порядка 3000 саженцев. Это не маленькие метровые саженцы, так как вы видите, деревья уже подрощены с комом земли. Планируется высадка по центральным улицам города. Сегодня вот улица Европейская. Саме такий спосіб пересадки молодих дерев із земляною грудкою вважається найбільш сприятливим. Відсоток їх проживання сягає 98%. Що ж до видів та сортів саджанців, то вони будуть найрізноманітніші. Будет еще два вида декоративной яблони. Это яблоня маковецки, там очень красивая, тоже краснолистная. Потом будет два вида плакучей, три вида плакучей рябины, два вида ясеня. То есть ну, много красивых сортов. Черемуха будет декоративная. Ну, очень красивые сорта. Вы их привозили. Они были здесь у нас в порядке ознакомление, скажем так, привозили, и мы видели красивые действительно деревья очень. В скором времени все могут это увидеть и насладиться их цветением. Озеленення проводитиметься, доки триватиме тепла погода. І не тільки у центральній частині міста, а й на околицях, у парках та поблизу пам'ятників. І висаджують не лише дерева. Мы еще высаживаем и розу, то есть уже порядка более 5000 штук уже высажено на сегодняшний день. Еще мы будем высаживать. Еще у нас есть программа по озеленению, согласно которой мы производим эту высадку. Повертаючись до вулиці Європейської, варто зазначити, що коли декоративні сливи приймуться і почнуть радувати городян своїм яскравим виглядом, дійде справа до кулевидних кленів, які ростуть тут зараз. Наше мнение, що ці кльони підлежать удаленню. Чтобы у нас уже в городе выполнен был единый дизайн, единый подход к высадке всех зеленых насаждений. Нам помогают опытные озеленители с Артемовска. Прежде чем удалить, мы должны получить разрешение экологии, инспекции, согласовать, выдержать всю процедуру, получить ордера. Але це справа тривалого часу. Зараз головне, щоб дерева прижилися і залишилися цілими. Щоправда, в останньому питань бути не повинно. П'ятирічні рослини не так вже й просто зламати, а викрасти разом з корінням практично неможливо, бо вага одного дерева із земляною грудкою сягає 70 кілограмів.